Марго – єдиноріг, що жив у буфеті. Так назвала свою першу дитячу книгу кропивницька письменниця Надія Гармазій. Книжка вийшла завдяки підтримці порталу «Читай українською». За сюжетом книги діти, братик і сестричка опиняються під час різдвяних свят у бабусі і, відчуваючи цю різдвяну атмосферу, попри те, що дорослі вже не вірять у дива, діти таки знаходять єдинорога у кухні бабусі. Цей єдиноріг полюбляє страшенно солодощі, саме тому книга вийшла не тільки такою яскравою, але ще й дуже соковитою. Робота над книгою тривала 2 роки, втім ілюстрації передають атмосферу сучасних подій. Ользі Кочурі вдалося втілити в своїх ілюстраціях дух часу. Якщо уважно подивитися на цей малюнок, ви можете бачити елементи і свідчення того, що ця книга виходила цієї непростої воєнної весни. При написанні книги авторка надихалася спостереженнями за власними дітьми. 9-річна донька авторки вже зробила огляд на книгу у своєму відеоблозі і поділилася своїм улюбленим фрагментом. «Пусти мене, капусне дівчисько! Ти спиш собі, все це тобі сниться. Відчепися, кажу». З півсотні примірників книги видавці подарують дітлахам, які під час війни втратили свої оселі. Ті ж, хто хоче придбати твір, вже можуть зробити це онлайн. А от в книгарнях видання з'явиться протягом місяця. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.